Соціальний проєкт «День здоров'я» знову у дії. Цього разу необхідні консультації лікарів отримали мешканці Олександрівського району. Цією можливістю скористалося близько 40 людей. Успокоїлась, підтвердила свій діагноз і дали назначення мені. Консультації надають лікарі-терапевти та вузькопрофільні фахівці. Люди похилого віку переважно скаржаться на проблеми із серцем і підвищення артеріального тиску. Ну, серце, звісно, як у всіх пожилих людей. Серце починає бараклити, збої дають. Много років відпрацьовано. Правильні совети, хорошо вам підказав, як вести себе в преклонному возрасті, що вам які таблетки допомагають тримати боєспособності і жити нормальним образом. Соціальний проект «День здоров'я» ініціювали активісти партії «Порядок». Такі консультації лікарів отримують люди у різних районах міста та області, адже медицина має бути максимально доступною. Пригласили спеціалістів, які допоможуть жителям нашого району виявити їхні проблеми зі здоров'ям, допомогти їм. Дуже багато людей не знають, куди звертатися, кому піти, які проблемы и с кем решать. Не секрет, что с началом медицинской реформы, которая в народе называлась реформа Супрун, у нас происходит полное разрушение системы здравоохранения. Вот мы знаем, что в Запорожской области в маленьких городах и районных центрах закрывают больницы, поликлиники, сокращают отделения, сокращают узких специалистов. Все это вымагает змін. Коли впроваджуються такі глобальні масштабні проекти по Україні, кожен відповідальний повинен по деталях розуміти, що відбувається взагалі. І якщо реформа не дає нужного результату, переглянути її стан. Це підняття питання про впровадження мораторію на закриття медичних закладів по місту Запоріжжя, по області. Медицина – галузь, яка особливо потребує уваги, упевнені активісти партії «Порядок». Адже зробити її доступнішою – одне з головних завдань «Порядку». Марія Маракеліан, Андрій Снісаренко, ТВ5.